вітаю всіх, хто зараз з нами. В студії з вами Соломія Струс, і ви дивитесь новини. Близько 14-ї години тернопільський активіст громадської організації «Протидія корупції та моніторинг екології Скеля» Андрій Об'єщик затримав водія, який зливав нечистоти у рів поблизу вулиці Гайова, 60 у Тернополі. На місце події викликали поліцію. Водій вантажівки коментувати ситуацію відмовився. Там був наш кореспондент Богдан Буденчук. Ми знаходимося на вулиці Гайова, 60, за моєю спиною вантажівка, водій якої зливав відходи за територією товариства «Арт-Інтком» у рів. На місці працюють правоохоронці, допитують водія. Водій відмовився коментувати ситуацію та називати своє ім'я та прізвище. Прокоментуйте ситуацію, що сталося. Дивіться, на даний момент не можу, бо зараз чоловіку роблю пояснення. Але потім до сада? Потім не дам. А скажіть, будь ласка, ім'я прізвище ваше. Не можу. Ми рухалися в напрямку з Березовиці на місто Тернопіль, помітили, що наперед нас їде автомобіль гружений, оскільки було по його поведінці на дорозі, і з нього витікала рідина, супроводити його до місця зливу. Тобто відведені місця зливу – це є територія водоканалу, очисні споруди. Автомобіль рухався не на ліву сторону, повернув направо, тобто де було зрозуміло, що скоріш за все він буде зливати не у відведеному місці. Вирішили супроводити його до місця, де він буде це робити. Він з'їхав сюди на таку територію, яку ми бачимо. Тобто це ближайше місце Тернополя, злив, де й був затриманий. На прохання зупинитися і почекати приїзду правоохоронних органів не захотів. Чинив опір, прийшлося трошки силою зупиняти і визвали зараз всі служби і документуються всі його дії. Водій сказав, що він викачав ці відходи з села і великі і віз сюди злити. Каже, це не брудні відходи, не забруднені, тобто це звичайні рідкі якісь, непонятно. Я йому задав питання. Ну ж запах є присутній, тобто ми відчуваємо, що це рідкі побутові, тобто що це фекалії. От місце, куди він злив. Тобто цим ровом воно все протікає і витікає в сторону міста Тернополя. Ми приїхали на виклик муніципальної поліції. Як наслідок затримали асигнаційну машину, яка зливала відходи в недозволеному місці, а саме за територією підприємства, між об'їзною дорогою та територією підприємства в рів. Ну, звичайно, то є порушення правил поводження з відходами, тому що такі побутові відходи потрібно утилізувати. Як каже водій, він має договір з водоканалом, а ні в якому разі не можна їх зливати на землю. Тому що це приводить до забруднення ґрунту і, як наслідок, потім забруднення підземних водоносних горизонтів. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Більше про цю ситуацію ми спробуємо дізнатися до наступного інформаційного випуску о 19-й годині. Не пропустіть. Понад 11 мільйонів гривень Тернопільська міська рада виділила комунальному підприємству «Тернопільміськтеплокомуненерго». За словами міського голови Сергія Надала, за рахунок цих коштів у Тернополі мають відновити подачу гарячої води. «Тернопільтеплокомуненерго» за рахунок перерозподілу отримало понад 11 мільйонів гривень. Це кошти спрямовані для покриття витрат і збитків «Тернопільтеплокомуненерго» для того, щоб ми зберегли подачу гарячої води в неопалювальний період і повноцінно могло працювати підприємство. Аби підтвердити інформацію про отримання коштів і дізнатися, коли відновлять гаряче водопостачання, ми зателефонували у прес-службу підприємства. Менеджер зі зв'язків з громадськістю «Тернопільміськтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук сказав, що не володіє інформацією. Ми зателефонували до начальника підприємства Андрія Чумака. Він на наші дзвінки не відповідав. Наші кореспонденти намагатимуться зв'язатися з ними до кінця робочого дня. Зазначу, раніше ми повідомляли про те, що комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго» не може подавати гарячу воду через заборгованість тернополян і технічні проблеми на тепломережах. Станом на 3 серпня сума боргів становила майже 40 мільйонів гривень. Група науковців хіміко-біологічного факультету Тернопільського педагогічного університету під керівництвом професора Василя Грубінка запатентували авторський препарат рослинного походження, який можна застосовувати для лікування та профілактики діабету другого типу. Його головна відмінність – рослинне походження. Детальніше у сюжеті Анжели Шове.
Предметом лабораторних досліджень, які тривали протягом 3 років, розповів Василь Грубінко, стала зелена водоросль – хлорела, спроможна накопичувати поживні речовини, які застосовують з метою профілактики діабету 2-го типу. Нашу увагу привернув такий природній об'єкт, як одноклітинна зелена водорість хлорела, яка володіє цінними властивостями, дуже неординарними, поглинати середовище велику кількість хімічних речовин. В попередніх дослідженнях ми показали, що вона здатна поглинати солі, наприклад, хрому і селену, які використовуються в лікуванні діабету 2-го типу. І ось виникла ідея спробувати отримати хлорелу через хлорелу, яка акумулює ці солі хрому і селену, отримати препарати, які би могли мати цю фармацевтичну дію. Авторський штам хлорели, який вивели тернопільські науковці, це сухий концентрований порошок, який при діабеті 2-го типу можна просто розчинити у воді та випити. За 3 роки науковці створили понад 2000 пробних варіантів препарату. У мене в руках пробірка, що містить 0,5 міліграма – це одна доза остаточного висушеного препарату. Основна його перевага – біологічна активність та стійкість. Доклінічні досліди проводили на щурах, у яких моделювали діабет, а згодом протягом 24 діб стабілізовували обмін речовин. Оксана Боднар каже, профілактична ефективність застосування їхнього препарату проявляється через 36 днів, а лікувальна – через 24. Основна перевага винаходу – його рослинне походження та низька собівартість. Біологічно активні речовини з рослин – це є одні з таких найдешевших і найперспективніших лікарських препаратів, тому що це надзвичайно високовідносно відновлювальний продукт. І через те швидко можемо отримувати досить великі, в великих об'ємах дози і кількості того препарату. Попередніми, такими, скажімо, узагальненими зовсім підрахунками, ми підрахували, що десь до 30 гривень одна доза може коштувати. Але знову ж таки, це буде залежати від потреби, від конкретної такої терапевтичного лікування та інших чинників. За словами Василя Грубінка, щоб запустити виробництво авторського препарату, треба знайти інвестора. Наразі їхнім винаходом уже зацікавилися фармацевтичні виробники з Китаю. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Станом на сьогодні на карточці волонтерів, які допомагають хлопчикові, що обгорів внаслідок вибуху газу 17 липня на вулиці Пушкіна 1 у Тернополі, є 165 тисяч гривень. Про це повідомив волонтер Богдан Кіндій. Завтра волонтери перевезуть дитину у Львівський опіковий центр. Там йому робитимуть операцію з пересадки шкіри. Як розповів лікар обласної дитячої лікарні Михайло Галич, стан хлопчика стабільний. Зараз він перебуває у реанімаційному відділенні. На цю годину у мене все. Побачимось о 19:00.